Так, ми з вами розглянули дислокацію в полі напружень і з'ясували, як буде рухатися дислокація у такій конфігурації. У нас що було? Z, X, Y, так? І на початку координат у нас знаходилась краєва дислокація. З вектором Бюргерса ми бачимо, що це ось буде, ось вектор Бюргерса BX-ове, а одиничний вектор, який напрямлений вздовж лінії дислокації, LZ. І ми розглядали цю дислокацію за певних умов. Яких умов? У нас було тільки одна компонента пружних напружень – це сігма XX. І ми з'ясували, що при такій конфігурації, що у нас буде відбуватися? Якщо ми будемо розтягувати кристал, прикладаючи напруження сігма XX, яке більше, ніж 0, то що буде відбуватися? Який у нас висновок був? То у нас буде переповзання дислокації. Так, правильно. По-перше, дислокація у нас буде переповзати, а по-друге, дислокація буде рухатися вниз. Тобто сила, компонента сили по переповзанню FY у нас від'ємна і буде екстраплощина збільшуватися і дислокація буде рухатися вниз. Тоді як ковзати при такому напруженому стані, дислокація у нас не буде. А зараз ми подивимося другу ситуацію. Яка у нас буде друга ситуація? На початку координат у нас є краєва дислокація, але ця краєва дислокація вже буде з певним вектором Бюргерса. Ось така, наприклад, дислокація з певним вектором Бюргерса, B, який буде мати кут фі до осі X. Це буде X, Y, ну Z сюди, ми будемо праву трійку. То нам потрібно з'ясувати, якщо у нас є вектор Бюргерса довільний, знаходиться під кутом фі до осі X, то як ми можемо порахувати компоненти сили переповзання FY та сили, яка буде надавати можливість дислокації ковзати FX-ове, чому вони будуть дорівнювати? Якщо у нас довільний вектор Бюргерса, то ми можемо зробити що? Проекції на ось X у нас буде BX-ове і на ось Y, правильно? І оце у нас буде BY-ове. Ми бачимо, що BX-ове у нас B косінус фі, а BY-ове B синус фі. Зробили проекцію. Далі запишемо формулу Піча-Келлера, яка дозволяє нам визначити компоненти сили, які будуть діяти на цю дислокацію, яка розташована на початку координат. F і T, E і J K T, L J T, Сігма КМТ і БМТ. Для того, щоб знайти компоненти сил, нам потрібно задати зовнішнє напруження, компонента напруження, яка буде діяти на цю дислокацію. Я прошу прощення, Ірина Ніколаївна, можна 2 хвилини буквально? Ізвиніть. Будь ласочка. Так, то нам потрібно з'ясувати, які компоненти будуть сили діяти, але потрібно задати поле зовнішніх напружень. Ми будемо брати
ту ж саму ситуацію, як у попередньому прикладі. Тобто ми будемо розтягувати цей кристал, прикладаючи компоненту напружень σxx. І все, більше у нас компонент напружень немає, тільки σxx. Усі інші в умові задачі у нас не працюють, тобто їх компоненти дорівнюють нулю. Давайте подивимося, чи буде ця дислокація ковзати. Перше питання. Чи буде ця дислокація ковзати? Чи буде ця дислокація ковзати? Як ми це з'ясуємо? Ну, давайте напишемо. Сігма xx у нас дорівнює чому? Сігма xx у нас є. Ну, компоненту можна подивитися так, чому вона дорівнює, але ми її підставляти не будемо. Чому дорівнює fx? fx. За формулою Піча-Кельвера, то це буде іx-ове, так? Що ми знаємо? Ми знаємо, що L у нас, вектор вздовж лінії дислокації у нас напрямлений вздовж осі x, тобто є тільки LZ, правильно? Так. Так. І ми знаємо, що у нас є або BX, або BY, правильно? Ну, наприклад, ми будемо брати BX. Якщо ми будемо брати BX, то тоді у нас буде сігма, тут індекс потрібно поставити обов'язково X. Тут у нас буде обов'язково індекс, який дає нам одиничний вектор XZ. І щоб у нас не повторювались індекси, щоб тензор Лєвіча-Вітта не дорівнював нулю, у нас залишається тільки Y, правильно? Усі інші будуть дорівнювати нулю. Тоді тут потрібно поставити Y. Чи є у нас в умові цієї задачі компонента сігма YX? Нет. Ні, немає. То ми можемо сказати, що так як у нас ця компонента дорівнює нулю, то ковзати ця дислокація не буде. Тобто ця компонента у нас fx дорівнює нулю. Що ще у нас є? У нас є by, так? Якщо ми будемо брати BY, то ми будемо мати яку тут компоненту напружень? Здесь у нас виходить... Щоб вона не дорівнювала, щоб тензор Лєвіча-Вітта не дорівнював нулю, то... Тут Y. Чи є у нас компонента сігма Y? Тоже нет. Теж немає. То ми з вами... проаналізували, що для в умовах даної задачі... Извините. Так. Ирина Николаевна, так. Можете, пожалуйста, повторити ще раз символами Лєвіча-Вітта, то есть, як ми определяємо? Так. Дивіться, якщо пожалуйста. У вас повторюється індекс ІЙК, якщо у вас І, чи Й, чи К дорівнюють один одному, то це буде нуль. Угу. Якщо у вас, ви можете зробити таку перестановку, як ІКІ, тобто таку кругову, не будете перескакувати, а буде у вас кругова перестановка. Або, наприклад, що йод ми можемо сюди переставити, буде К і йод, правильно? Да. То це буде у нас одиниця, плюс. В другому случае мінус один. Так, я имел в виду немножко другое. Вот, что, вот, допустим, если мы возьмем последнее выражение, вот f от x равно символу Лєвіча-Вітта x, z, y, ну и так далее. Вот у меня вопрос. Определение компоненты сигма y, y. Можете повторить, пожалуйста, как мы его определяем? А ось у вас, вот дивіться, именно... дивіться, ось формула, ось вона. Да. То есть мы просто поставляем то, что у нас есть, и дальше заполняем отсутствующие компоненты, умову задачі. Правильно, умову задачі. Нам все, потрібно спасибо. З'ясувати, який вектор Бюргерса є, як буде напрямлений вектор вздовж лінії краєвої дислокації. Це Й, це М. Компонента сили, що у нас буде, ковзання чи переповзання. І все.
І потім дивитесь, а компонент напружень у вас буде нормальні компоненти 3, XX, Y, Y, Z, Z. І сувні вони, цей тензор симетричний, тобто XY дорівнює, сигма XY дорівнює сигма YX. Угу. Кажется, понял. Так. То ми можемо з певненістю сказати, що ця дислокація ковзати у нас не буде. Так? Тобто нам потрібно подивитися, чому буде дорівнювати компонента FY-кове. Дивимося. Якщо ми FY-кове, це буде сила, ось вона. Ось. Вздовж осі Y, FY-кове, так? Ось, побачили, да? Вздовж осі Y. Так. Так. FY-кове у нас буде і Y. Потім у нас напрямок одиничного вектора. Він теж вздовж осі. Я извиняюсь, Ирина Николаевна, а можете, пожалуйста, чуть-чуть подвинуть листик, не видно? Да-да, так, вот спасибо. Так. FY-кове. Це і Y, потім одиничний вектор, напрямлений вздовж лінії дислокації, у нас буде Z, правильно? Тому що у нас LZ. Ми маємо сигма XX, інших компонент за умовою задачі у нас немає. BX-ове. І тут у нас буде індекс теж X. Так? Що ми отримали? Ми отримали LZ у нас дорівнює мінус одиниця. Тут у нас X, Y, Z, тобто плюс одиниця, да? Ну, у нас немає ніякого перескоку, тобто ми можемо X сюди підставити, буде X, Y, Z. Плюс одиниця, то ми отримали FY, у нас дорівнює мінус сигма XX BX. Але BX у нас чому дорівнює? B косинус фі, правильно? Тобто FY це у нас мінус сигма XX на B косинус фі. Подивимося на цей, на цю силу, FY-кове. Ця сила, можна її розкласти на дві компоненти. На які дві компоненти? Дивіться, вектор Бюргерса і площина ковзання у нас напрямлена під кутом фі. Тобто це у нас буде компонента сили в цьому напрямку, якщо ми зробимо проекцію. Косинус і басинус фі. Так, правильно. Ні, тобто, ні, це вже сила. Угу. Дивіться, оце FY-кове. Ось. Угу. FY-кове. І нам цю силу FY-кову потрібно спроєктувати на напрямок ковзання і на напрямок переповзання. Тоді косинус. Так, і ми отримали, правильно, FY-кове. Нам потрібно розкласти на дві компоненти. Якщо ми розглядаємо переповзання, то ця сила, яка буде викликати переповзання, то у нас ця сила буде дорівнювати FY-кове, правильно ви сказали, на косинус фі. І сила, яка буде викликати ковзання, то ця сила буде FY-кове, на синус фі. Якщо ми це підставимо, то ми отримуємо, що компонента, яка буде викликати переповзання, це буде мінус сигма XX B косинус фі та ще на косинус фі, на оцей косинус фі. Ми взяли силу і на косинус фі ще спроєктували, так? Домножили проєкцію. То ми отримали мінус сигма XXB косинус квадрат фі. Ми можемо дослідити залежність цієї сили від кута фі компоненти, де вона буде максимальна.
Ну, ми бачимо, що якщо ми будемо брати фі дорівнює нулю, то ця сила буде максимальна, правильно? І якщо ми будемо брати фі 90 градусів, то компонента цієї сили по переповзанню буде дорівнювати нулю. І по ковзанню так же саме. Ми можемо що написати? У нас буде мінус сігма х, х, б, синус фі, дана косинус фі. Можна що зробити? Можна подвійний кут. Що нам потрібно? Домножимо на двійку і поділимо на двійку. Що таке 2 синус фі, косинус фі? Синус 2 фі, так. То це буде 1 друга сігма х, х на синус 2 фі. Ну і можемо дослідити цю компоненту сили, яка буде викликати ковзання. Фі – сила. Ми бачимо, що 0 – 0, а 40 – 0 – 0, а 45 градусів, а 45 градусів – це буде максимально. Тому що тут буде 90. Правильно, кут? Все. Ось цю задачку я ще планувала з вами розглянути. Так, будемо рухатися далі. Так, що я вам пропоную? В дистанційному курсі я пропоную, щоб ви розглянули тему 8 самостійно. Так. Тема 8 самостійно. Да, там Хорошо. Нічого немає такого складного. Можна от вопрос, Ірина Николаевна? Так, так. Я смотрел задания, там, которые были, и вот у меня вот возник вопрос по поводу механизма аннигиляции дислокаций. Мы сейчас с вами будем разглядать аннигиляцию дислокаций. То есть это мы еще рассматривать будем? Так, мы будем сейчас разглядать. Да-да, извините. Ні, нічого. Це дуже гарно, якщо ви дивитеся наперед, і це тільки можу сказати, що це дуже-дуже хорошо. Так, ви зараз бачите презентацію, так я розумію? Так. Да. То добре, будемо якось так впроваджувати нові технології. Не знаю, як воно буде добре чи ні, але спробуємо. Тож сьогодні тема нашого заняття – взаємодія між дислокаціями. Що ми будемо з вами розглядати? Питання наступне. Взаємодія прямолінійних крайових дислокацій з паралельними та антипаралельними векторами Бюргерса. І нам потрібно з'ясувати умови стійкої і нестійкої рівноваги таких дислокацій по переповзанню і по ковзанню. Ну, спочатку по ковзанню, а потім по переповзанню. Для того, щоб дослідити дислокації з паралельними векторами Бюргерса, умова задачі наступна. Є одна дислокація, яка знаходиться на початку координат. І ця дислокація має вектор Бюргерса B1. Це ось ця дислокація. Так, зараз ми... Так, це у нас дислокація номер 1. Ось вона стоїть на початку координат. І ось ця дислокація з вектором Бюргерса B1. B1. Друга дислокація знаходиться теж крайова з паралельним вектором Бюргерса, і у цій дислокації вектор Бюргерса B2. Чи бачите ви написи на екрані? Да. Добре.
Ми бачимо, що ці дислокації у нас мають тільки іксову компоненту вектора Бюргерса. Тобто вектор Бюргерса ми можемо написати як b0, 0. Тільки є b іксове. Так? Є. Розглянемо спочатку ковзання дислокації номер 2. Так, у нас ця дислокація номер 2. Що таке? Так, ця дислокація ось номер 2. І ми розглянемо ковзання дислокації номер 2 у полі напружень, які дає дислокація номер 1. Якщо буде ковзати дислокація номер 2, то що ми можемо сказати про ігрекову координату дислокації номер 2? Извините, можете, пожалуйста, вопрос повторити? Я не услышал. Дивіться, ми розглядаємо перше – це ковзання. Ковзання – це дислокація номер 2. Дивіться, дислокація номер 1 знаходиться у положенні у початку координат, і вона нерухома. Вона дає поля пружних напружень. Дислокація номер 2 дає свої поля пружних напружень, які взаємодіють з дислокацією номер 1. Нам дислокація номер 2 може рухатися. І ми з вами розглядаємо перше ковзання дислокації номер 2 в полі пружних напружень дислокації номер 1. Якщо дислокація номер 2 буде ковзати, то що ви можете сказати про ігрекову координату у процесі вона руху? Вона буде мінятися. Буде змінятися. Ні, не буде, не буде. Х буде мінятися. Дивіться. А, Х. Х буде змінювати. Так, так, так. Тобто, ігрекова у нас... Ми ж не змінюємо плоскості. Так, так, ми ж не змінюємо площину ковзання. Все правильно. Тобто ігрекова координата у нас буде залишатися постійною. І ми знаємо, що ковзання вздовж осі x, тому сила, компонента сили fx – це сила, яка викликає ковзання. Нам потрібно з'ясувати, чому буде дорівнювати ця сила fx. Згадуємо формулу Піча-Келлера. Що ми маємо? F і T дорівнює Е і Й К на Л Й Сігма К М на Б М. Що у нас є за умовою цієї задачі? Що ми вже знаємо? Що у нас є? По-перше, ми розглядаємо компоненту Fx, правильно? Що ми маємо? Fx. По-друге, ми бачимо, що у дислокації номер 2, ну як і дислокації номер 1, але нам дуже важлива дислокація номер 2, тому що вона рухається. Яка компонента вектора Бюргерса? Тобто ми розглядаємо силу, що діє на дислокації номер 2 із сторони дислокації номер 1. У нас є вектор Бюргерса, яка компонента тільки? Ну, тільки іксова. Тільки х-ове. Тобто у нас є fx-ове, у нас є bx-ове. Ми знаємо, що одиничний вектор, ось у нас вісь z, одиничний вектор цієї дислокації lz буде напрямлений вздовж осі z. Тобто є у нас lz, правильно? Можна вопрос, а откуда ми взяли lz? А ось у нас дислокація, як вона розташована, номер 2. Ось у нас lz. LZ – это у нас и есть как раз таки расстояние между… Расстояние не відстань. Между... Ні. Що таке L? L – це одиничний вектор, який напрямлений вздовж лінії дислокації. Ну, сама лінія, вона не вектор. Тому потрібно ввести нас... вектор паралельний цієї лінії, який би задавав її напрямок. А, тобто це просто вказує направлення дислокації номер 2 по відношенню к первой? Ні. Це вказує напрямок лінії дислокації номер 2. Ага, понял, спасибо. Так, LZ. Ну і все. Цього достатньо для того, щоб сказати, яка компонента напружень буде давати ненульову силу.
Ось формула, бачите? Піче-Келлера. Да. Ось все, що у нас є. Подивіться, все, що у нас є. І скажіть мені, будь ласка, яка компонента? Дивіться, ця дислокація, оця дислокація, вона має поля пружних напружень, які? Сігма, ікс, ікс, сігма, ігрік, ігрік, сігма, ікс, ігрік, яка дорівнює сігма, ігрік, ікс, сігма, зет, зет. Але... У нас виходить... У нас виходить тогда f от x, то есть l z минус l z. If fx-ове, fx-ове, не від x, fx-ове. Ага, fx-ове у нас буде рівнятися просто сигма yx на bx. Правильно, правильно. Тобто, ну, можна, так, да, все ви правильно сказали. Так, от одну, так. Ага. Тобто там мінус і мінус одиничка ж будуть, правильно? Да. Так, зараз це буде дорівнювати у нас. Дорівнювати сігма yx помножити на bx. Все правильно. Ми знаємо, що тензор у нас симетричний, тому сігма yx дорівнює сігма xy. І потрібно нам згадати, чому дорівнює компонента сігма yx. Тобто тільки ця компонента напружень від цієї дислокації номер 1, тільки ось ця компонента напружень буде давати нам вплив, який буде відчувати дислокація номер 2. Так, зараз я тут все видаляю. Все у вас тут є, правильно? Так. Да. Добре. І давайте згадаємо, чому дорівнює компонента напружень сігма yx. Пам'ятаєте, ми писали у декартових координатах від краєвої дислокації? Від краєвої дислокації. Зараз одну минуту. Так. Сігма xy, що дорівнює сігма yx. Так, у нас буде дорівнювати, що там у нас, G, B, да? Поділити на 2π одиниця мінус ню і умножити, помножити на... Секундочку, зараз. Знаменник завжди однаковий. X квадрат плюс y квадрат, і все це у нас у квадраті. А для цієї компоненти, зараз я подивлюся, так, це у нас x помножити на x квадрат мінус y квадрат. Ми з вами сказали, по-перше, що y-кова компонента – це константа. Тобто на цю константу, на y, ми можемо поділити. Ну, на y чи y квадрат, щоб тут одиниці у нас були. Це перше, що ми зробимо. Ми замінимо x поділити на y константу, x маленьке, поділити на y константа, і це у нас буде x велике. Так? І друге, ми з вами цю константу, ось цю константу g, b, 2π, одиниця, мінус ню, будемо називати a. А, вибачте, залишимо, можна і b туди, можна, так, далі. Якщо ми це з вами зробимо, то ми отримаємо, що fx-ове у нас буде дорівнювати, і відкриємо дужки, то це буде x вже велике, ми зробили заміну, це буде x в кубі мінус x
відкриваємо дужки, x на одиничку буде x, і тут буде у нас x квадрат плюс 1, і все це у квадраті. Ну і константа А. А сейчас, извините, можно вопрос? А вот там, где мы вводим x маленькое, деленное на y маленькое, есть x большое, это у нас все где? Ну, дивіться, ми взяли і зробили заміну. Ми сказали, що y у нас константа. Да. Ну, можна її вважати там, не знаю, h или y. Ну, тобто це константа. Константа, яка не дорівнює нулю. Тому ми можемо зробити, нормувати. Дивіться, ми x маленьке поділили на y, і це буде x велике. X маленьке на y, x квадрат на y у квадраті, це буде x квадрат велике. Мінус y квадрат поділити на y квадрат буде одиниця. Виділ. Зрозуміло? Тут буде також x велике у квадраті, але плюс що? Плюс одиничка, тому що y ми ділимо на його ж самого. Все, я виділ, спасибо. Так, і таким чином ми переходимо в такі функції. Можу я все витирати, так? Да? Прибирати. Да. Ну, а далі, ой, потрібно було залишити цю функцію. А далі потрібно нам намалювати, побудувати графік цієї функції. Як ми будемо це робити? Для того, щоб з'ясувати положення стійкої або нестійкої рівноваги, нам потрібно дослідити цю функцію fx. Що ми першим можемо знайти? Точки екстремуму. Так, fx ми можемо знайти нулі функції, потім екстремуми, потім побудувати, знайти значення функції в екстремумах і побудувати графік. Ну, поїхали. Так. Чи що ми можемо сказати нулі функції? Так, напишу я fx дорівнює x в кубі мінус x, тобто чисельник дорівнює нулю, щоб були нулі функції, правильно? X квадрат плюс 1 у квадраті. Ми бачимо, що нулі функції це x1 дорівнює 0, x2, 3 дорівнює плюс-мінус 1, правильно? Це у нас нулі. Далі нам потрібно взяти першу похідну, зробити, щоб вона дорівнювала нулю, і знайти екстремуми функції. То якщо ми fx будемо брати першу похідну, потім цю похідну прирівняємо нулю, чисельник цієї похідної, щоб дорівнював нулю, то ми, якщо все правильно зробити, ну, не буду тут писати, в мене тут нічого не вміститься, так? То ви мені повірите на слово. Якщо все правильно зробити, то чисельник цієї похідної буде мінус х у четвертій степені плюс 6х квадрат і мінус 1. І потрібно, щоб це дорівнювало нулю. І таким чином ми можемо знайти екстремуми цієї функції. Якщо це біквадратне рівняння розв'язати, то ми отримаємо, ну, спочатку квадратне рівняння розв'язуємо, якщо у нас x квадрат дорівнює y, да? Зробимо x квадрат дорівнює, ну, нехай z, y вже був, z, то ми отримуємо, що z1, 2 буде дорівнювати z1, 2 буде дорівнювати 3, трієчка, плюс-мінус 2 корня з 2. А потім нам потрібно з цього ще, ви все бачите, так? Да. А потім нам потрібно ще взяти корінь. Правильно, квадратний корінь, тому що це було біквадратне рівняння, і ми отримаємо, так, можу витирати, так? Да? Так.
І ми отримуємо так. Отримуємо наступне. Що? X велике. 1, 2, 3, 4. Нас дорівнює. Плюс-мінус корінь квадратний із 3 плюс-мінус 2 корня з 2. Тобто ми маємо плюс-мінус корінь з 2 плюс-мінус 1. Чому це дорівнює? Х1, 2 – це плюс-мінус 0,41. Х3, 4 – плюс-мінус 1,41. Потім що потрібно зробити? Потім потрібно це значення екстремума підставити до чого? Значение экстремума? Да. Ну, просто нам необходимо потом еще раз вторую производную взять от функции. Правильно, це ми подивимося випукла чи опукла, який у нас мінімум чи максимум, да? Екстремуми. Це да. Правильно, але нам потрібно, щоб побудувати графік, значення цих екстремумів підставити до функції. А, получить значення її. Так. Якщо ми підставимо, то ми отримуємо fx буде дорівнювати в точках екстрему плюс-мінус 0,25. Можна побудувати цей графік у математиці, так буде легше, бистріше. Може, не легше, але бистріше. Так. Якщо це все правильно зробити, то ми з вами отримаємо. О, так, зараз я буду витирати. То ми з вами отримаємо графік, завдяки якому ми можемо проаналізувати положення стійкої і нестійкої рівноваги. Дивіться, будь ласка, якщо ми будемо внесемо поля пружних напружень, комп'ютерну модель, у нас є тільки дві дислокації. У нас в умовах задачі одна тільки могла рухатися. В умовах цієї задачі дві дислокації можуть рухатися. Але це суттєво не змінює результату. Ви бачите, що ці дислокації, як вони намагаються розташуватися? Ну, вони урівновісяться, питаються друг друга. Вони намагаються розташуватися одна над одній. Бачите? І це зародок полігональної дислокаційної межі. Тобто малокутові межі, як ми бачимо, якщо ми домалюємо ще дислокації, ансамбль дислокацій, який складає не дві дислокації, а 3-4, то вони усі будуть намагатися по ковзанню побудувати вертикальну границю, вертикальну межу. І це нам дає ось цей графік. Дивіться. Якщо ми побудуємо графік, який ми функцію, яку ми проаналізували, ось у нас екстремуми плюс-мінус 0,25, бачите? Да. 1,41 і мінус 1,41 у нас були точки екстремумів, так? 0,40, дивіться, оце у нас 0,41 і мінус 0,41, а оце у нас 1,41 і мінус 1,41. Мінус 1,41. Бачите? Віжу. Так. Якщо ми з вами другу похідну теж можна було брати, але тут у нас нулі функції, плюс-мінус 1 та 0. Бачите ось ці точки? Так. Ось. Так. Зараз я... У нас ось це одиниця, оце у нас мінус одиниця, а це у нас екстремуми. Так? 0,41, мінус 0,41, а тут мінус 1,41, 1,41. І ми бачимо, що, дивіться, ось ця частина графіку,
Це сила у нас позитивна. Правильно? По ковзанню. Плюс. То напрямок співпадає з осю, вісю х. На цій ділянці, дивіться, від 0 до мінус 1, у нас сила від'ємна. Ну, по ковзанню, бачите, ось. То напрямок сили буде протилежний до осі х. Тут у нас сила позитивна, тут у нас сила від'ємна. Що ми бачимо? Ми бачимо, що дислокація, яка розташована поблизу дислокації номер 1, і з цього боку, дивіться, і з цього боку у нас буде напрямок сили, який буде змушувати цю дислокацію рухатися по ковзанню безпосередньо вздовж осі F ковзання. Тобто ця дислокація номер 2 буде рухатися і займе своє положення ось тут. Зрозуміло? Да. Добре. Так, який ми робимо з вами висновок? Положення стійкої рівноваги при х дорівнює нулю. Положення стійкої рівноваги – це х дорівнює нулю. Тоді як? Подивіться. Плюс-мінус 1, дивіться, у нас сила буде, вони будуть… Від цієї лінії одна сила буде сюди направлена, а сюди, а в цьому, на цій ділянці сюди. Тобто це буде у нас положення нестійкої рівноваги. Коли х дорівнює плюс-мінус 1, це положення нестійкої рівноваги. Положення нестійкої рівноваги. Що нам дає положення стійкої рівноваги? Вздовж вертикальної осі, це F ковзання, вздовж вертикальної осі ми будемо мати побудовану дислокаційну межу. Тобто, якщо у нас була б тут ще одна дислокація, наприклад, ось тут, так? То ця б дислокація рухалася сюди, і ми б мали ось таку дислокаційну стінку. Угу. Записав. Все добре. Так, рухаємося далі. Якщо у нас дислокації з антипаралельними векторами Бюргерса, що це таке? Напишіть. Дислокації з антипаралельними векторами Бюргерса. На початку координат у нас розташована дислокація з вектором Бюргерса B. Так. Це у нас x, це у нас y, сюди буде напрямлено ось z. Але друга дислокація, дивіться, у цій дислокації буде вектор Бюргерса, ось він напрямлений, b1, а у цій дислокації ось він, b2. Бачите? Так. Да. Тобто у дислокації номер 2, B2, ми бачимо, що у нас буде мінус B, 0, 0. Що у нас буде змінюватися із функцією, якщо ми будемо розглядати взаємодію дислокації номер 1 із дислокацією номер 2, але... Тільки змінився знак вектора Бюргерса. І все. Все інше одне і те ж самісіньке. До чого це призведе? Взаємно обратна функція. Так? Правильно. То ми будемо мати з вами. Так. То ми будемо з вами мати.
графік функції такий же самісінький, але обернений. Да? Все, що було позитивним, стало негативним, все, що було негативним, стало позитивним. Извините, можно вопрос? Так. По поводу Виктора Бюргерса второй дислокации. Мы его записывали в координатах, то есть у нас получается минус b 0,0, правильно? Да, минус b 0,0. Спасибо. Минус b 0,0. Дивіться. График такий же самісінький, мінус 0,25 екстремуми, плюс 0,25 у функції значення, нулі функції мінус 1, плюс 1, 0, але у нас змінюється тільки значення проміжків, де сила буде позитивна, де сила буде негативна. Що ми бачимо? Дивіться, ось у нас сила позитивна, так? Ось. І ось сила позитивна, да? Тут сила у нас негативна, тут у нас сила негативна. І що ми бачимо? Якщо у нас дислокація з антипаралельними векторами Бюргерса, як показано ось тут, то х дорівнює нулю, у нас вже буде положення нестійкої рівноваги. Бачите? Не зовсім, якщо чесно. Дивіться, ось x, ось пряма x дорівнює нулю. Правильно? Вижу. Дивіться, да. Дислокація, яка б знаходилася тут або тут, на неї буде діяти сила по ковзанню, яка її буде ось сюди тягнути. Ось напрямок сили. Можна вопрос? То есть, если я правильно понимаю, в прошлом случае у нас была при x равном нулю устойчивое равновесие, поскольку у нас все силы стремились как бы в одном направлении, правильно? А здесь так, у нас они в разные. Вони були напрямок цих сил, графік був вже обернений, і вони намагалися ці дислокації, щоб вони рухалися вздовж і будувалися вздовж прямої, і x дорівнює нулю. А тут ситуація протилежна. І вже х дорівнює нулю – це не є положення стійкої рівноваги. Але подивіться, що відбувається. Якщо ми подивимося, х дорівнює 1 і х дорівнює мінус 1, подивіться, що у нас з силами. Бачите, сюди спрямована стрілочка, а тут сюди спрямована. Тобто дислокації, які знаходяться – вони будуть намагатися стати вздовж лінії х дорівнює плюс-мінус 1. Тобто х дорівнює плюс-мінус 1 – це буде положення стійкої рівноваги, але для дислокації з антипаралельними векторами Бюргерса. Понял. Так, і ось тут є такі конфігурації, ми можемо з вами подивитися. Так, зараз все приберу. Взаємодія прямолінійних краєвих дислокацій з антипаралельними векторами Бюргерса. Як вони можуть розташовуватися одна відносно другої? Ось те, що ми з вами сказали. Якщо у вас є дислокація у центрі, яка має вектор Бюргерса B, то антипаралельна дислокація не буде намагатися стати під нею. Вона буде під кутом 45 градусів. І це буде положення стійкої рівноваги. Далі. Записуємо. Взаємодія дислокації з паралельними векторами Бюргерса по ковзанню, якщо дислокації знаходяться в одній площині ковзання. Якщо дислокації знаходяться в одній площині ковзання. Дивіться, що у нас змінилося. Ось дислокація номер 1. Ось дислокація номер 2.
вони обидві знаходяться в одній площині легкого ковзання. Вектор Бюргерса B2 у нас такий же самісінький, як і був, тобто це у нас B00. Але що кардинально змінилося для дислокації номер 2? Кардинально помінялася ігрекова координата. Чому в даному випадку дорівнює ігрекова координата? Ігрекова координата? Так. Да. Нуль. То ми можемо з вами записати, якщо у нас була сила по ковзанню, що у нас там було? Константа А, да? Знаменник зручний, х квадрат плюс y квадрат, і це все у квадраті, а чисельник у нас був x помножити на x квадрат мінус y квадрат, правильно? Да. Так ось, якщо у нас y дорівнює нулю, то що ми будемо... Ірина Ніколаївна, так. Це у нас y сігма або сігма xx? Ні, це сігма xy. XY, спасибо. Це сігма XY. Дивіться, у нас будь-яка інша сила, ми ж з чого почали, будь-яка інша компонента напруження, будь-яка інша компонента напруження не буде давати внесок у ковзання. Ага, так, я зрозумів. У ковзання. Тільки ця компонента буде давати, ну ми там з'ясували сігма YX, сігма YX, ну тензор у нас симетричний, тому у нас ми підставляємо сігма XY. Так ось. Якщо y дорівнює нулю, то що ми будемо мати? Ми будемо мати, що ця сила ні що інше, як константа помножити одиниця поділити на x. І все, одиниця поділити на x. Якщо ми з вами намалюємо графік, це у нас гіпербола, правильно? Яка знаходиться у якій чверті? Яких четвертях? Зараз у нас виходить в першій третій. Правильно, перша третя. Так. Перша. І третя. Замалюйте, будь ласка, цей графік. І бачите, ось тут сила у нас позитивна. Да? Ось тут сила у нас негативна. І що ми отримали? Ми отримали, що х дорівнює нулю на положення нестійкої рівноваги. Оце нуль. Х дорівнює нуль. Це положення нестійкої рівноваги. А при х плюс-мінус безконечність там буде, по ідеї, должно бути положити, ну, устойчиве рівновесі. Ні, більше немає ніяких положень. Дивіться, у нас тільки в цій точці, на цій прямій, тільки у нас буде сили відштовхувати від цього положення х дорівнює нулю. Кожну дислокацію. Тобто, да. Якщо у нас дві дислокації зустрічаються, то що ми бачимо? Ми бачимо, що ці дві дислокації завжди будуть Відштовхуватися. Правильно, відштовхуватися одна від одної. Завжди. Як висновок дислокації з паралельними векторами Бюргерсами, які знаходяться в одній площині ковзання, завжди відштовхуються. Завжди відштовхуються. Секундочку, зараз, одну минуту. Угу. Завжди відштовхуються. Записав. Добре. Дивіться, ситуація наступна. Якщо ми будемо розглядати дві дислокації вже з антипаралельними векторами Бюргерса, тобто у дислокації B2, ми маємо мінус B00, да? Да. Мінус B00.
А у дислокації номер 1 це у нас B1, B00. Якщо у нас є дві дислокації з антипаралельними векторами B00 з антипаралельними векторами бюргерсів, то ці функція у нас що буде? Здесь у нас получается они тут будут просто. Что еще? Ну, они как взаимно уничтожатся, что ли, получается? Правильно. Дивіться, у нас буде гіпербола у другій та четвертій. Тут сила у нас додатня, тут сила у нас від'ємна. То ми будемо мати з вами положення стійкої рівноваги при х дорівнює нулю. Тобто ці дислокації будуть намагатися зблизитися якомога ближче одна до одної. Можна от такий от вопрос? Це, я так розумію, є же ж анігіляція дислокації, правильно? Правильно, це і називається механізм анігіляції дислокації з антипаралельними векторами бюргерсів. Антипаралельними векторами бюри. Тобто ми маємо одну дислокацію тут, одну дислокацію тут, і ми, у нас буде повністю побудована площина. Тобто дві дислокації, їх вже не буде у кристалі. Процес анігіляції – це коли ми мали дві дислокації, а у результаті ми не маємо жодної. Так, дислокації будуть притягуватися з антипаралельними векторами бюргерсів, які знаходяться в одній площині ковзання. Ну, якщо подивитися на ці два графіки на одному рисунку, ви бачите, що у нас дислокації відштовхуються і дислокації притягуються в залежності від того, які вони мають вектори бюргерсів. Понятно. Ось тут наведено фотографію взаємодії краєвих паралельних дислокацій з паралельними векторами бюргерсів. І подивіться, ось ці ямки травлення, ось тут. Ось. Це малокутова дислокаційна межа. І ці дислокації побудувалися одна над одною. Тобто це енергетично вигідно, і ми з вами розглядали, що вони будуть прямувати одна над одною. Це буде положення стійкої рівноваги. А далі нам потрібно зробити те ж самісіньке для переповзання. Ми з вами з'ясували, як себе будуть вести дислокації по ковзанню. А тепер потрібно зробити те ж самісіньке по переповзанню. Угу. Так, ну поїхали. Значить, у нас є дислокація номер 1, яка знаходиться в положенні початку координат 0,0,0. І дислокація номер 2, яка може рухатися, вектори бюргерсів цих дислокацій паралельні і мають тільки іксову компоненту, тобто у нас B2 це B00. Ну і B1 це теж B00. А от, извините, не зовсім понятно, от ще раз можете, пожалуйста, повторити от здесь? Нам потрібно розглянути взаємодію двох дислокацій, одна з яких закріплена на початку координат, а друга, яка може рухатися, але ми будемо розглядати силу по переповзанню, компоненту сили, яка буде змушувати дислокацію номер 2, а рухатися вертикально вгору або вниз, тобто вздовж осі Y. Вздовж осі Y. Ну, ця дислокація номер 1, вона може давати нам поля пружних напружень сігма xx, сігма xy, яка дорівнює сігма yx, сігма yy, правильно?
Ми розглядаємо переповзання, тому у нас компонента по переповзання, тобто це буде тільки ігрекова компонента сили. Що нам відомо? Нам відомо, що одиничний вектор, який напрямлений вздовж лінії дислокації, у нас краєві прямолінійні дислокації. Тобто це у нас тільки LZ. Ми бачимо, що компонента вектора Бюргерса має тільки X-ову компоненту BX-ове, і нам потрібно розглянути силу FY-кову. Тобто яка компонента напружень буде давати нам не нуль? Не нуль? Так, да, щоб у нас був не нуль, щоб ми отримали сігма, щоб ми отримали, взяли компоненту сігма якусь, щоб FY у нас не було, не дорівнювало нулю. Ось формула. Сейчас одну минутку. Так, будь ласка. Если у нас получается, мы рассматриваем FY, соответственно, EY, там остается L у нас по-прежнему LZ. Завжди, так. Тогда у нас получится YZ, EYZ, X. То есть у нас единица будет просто. А тогда у нас получается X и вектор Бюргерса. У нас завжди він є. Написали вже. У нас тільки іксова компонента вектора Бюргерса є. Тогда сигма xx получається. Правильно. Молодець. Тобто це буде сигма xx із урахуванням знаків. У нас LZ дасть мінус одиниця, а тензор Лєвіча-Віта нам дає плюс одиничку, так? Тобто ми будемо мати що наприкінці? Мінус сигма xx bx. Молодець. Дійсно, і нам потрібно згадати сигма xx, чому дорівнює. Сигма xx, секундочку. Зараз знайду. Мінус, ну, а це у нас константа, там, яка да. Равна можна ЖБ на 2π1 мінус ню. І умноженная на y, скобка 3x квадрат плюс y квадрат, скобка закрита, і розділити на x квадрат плюс y квадрат, і це все в квадраті. Так, да. Ну знаменник тут не проблематично запам'ятати. Він завжди, як я кажу, однаковий. Але в мене питаннячка, якщо у нас буде переповзання, тобто це буде рух вздовж осі Y, то що ми можемо сказати із координатою X? З координатою X вона у нас буде не мінятися, вона у нас буде постійна. X буде константа, і ми можемо поділити вже на X. І точно таку ж заміну проводимо. Так, да, проводимо, але ділимо на X. Ну, якщо x поділимо x квадрат на x квадрат, то одиниця, тобто трієчка залишиться, тут у знаменнику буде одиничка, плюс y у квадраті. Таким чином ми отримуємо fy з цією заміною, константа a. І у нас виходить 3y, якщо дужки розкрити. Якщо дужки розкрити у чисельнику, плюс y в кубі поділити на одиниця плюс y у квадраті, і все це у квадраті. Ця функція буде позитивна, тому що два мінуси. Бачите, один мінус буде від сигма xx, ось, а другий буде ось тут компонента FY-кова. Тобто тут у нас буде плюс. То добре, нам потрібно далі знайти нулі функції. Так, що ми будемо мати? У
У нас буде тільки Y дорівнює нулю, правильно? Так. Да. Тобто Y дорівнює нулю. Ну, великий Y. Я вже заміну зробила. Y великий. Дорівнює нулю. Це нулі функції. Тобто у нас буде один тільки нуль. А потім нам потрібно знайти екстремуми. Це перше. Друге. Це потрібно взяти похідну. А можно вопрос, а почему у нас только y равен нулю? Если же мы вынесем y за скобки, у нас же останется 3 плюс y квадрат еще. Ну, правильно, и когда оно будет дорівнювати у нас? А, ну да, это же у нас там минус, ну там ну, комплексные так. величины, да, они да. не Ні, ми не враховуємо, так, правильно. Нам потрібно взяти похідну. Прирівняти її до нуля. Що ми візьмемо з вами похідну, і потім все-все-все тут зробимо правильно, то ми отримаємо бі квадратне рівняння наступне. Так, це буде y у квадраті, у четвертій. Четвертий, так, четвертий. Y у четвертій плюс 6y у квадраті мінус 3, і це дорівнює нулю. Потрібно розв'язати таке квадратне рівняння, і якщо це все правильно зробити, то ми з вами отримаємо наступні значення. Ми отримуємо з вами, якщо це все зробити, розв'язати. Можете перевіряти, можливо, тут в мене десь може бути неправильний розрахунок. Але все перевіряла ще й на математиці. То думаю, тут все правильно. Тобто у нас ці будуть, я знайшла Т1, Т2, а потім потрібно ще мені взяти корінь. Ну, вже Y буду писати. Y1, 2. У мене ми отримали плюс-мінус корінь. Два корня з трьох. Два корня з трьох. Мінус 3. Мінус 3. Так. І далі, якщо порахувати, то це буде плюс-мінус 0,68. Це буде плюс-мінус 0,68. І потім це значення потрібно підставити нам в функцію. Тобто, чому буде дорівнювати fy-кове? Якщо підставити плюс-мінус 0,68 в саму функцію, не в похідну, а в функцію, то ми отримаємо плюс-мінус 1,1. Ну і далі побудувати графік. Далі побудувати графік. Так, нуль функції у нас 1, да? Да. Це 0,0. Да. Так, беремо зараз. Так, ця точка 0,0. Тут знаходиться у нас дислокація. Далі, екстремуми. Один екстремум у нас, що там, 0,68, да? Ну, якщо я тут одиничку поставлю, тобто десь ось тут. Так, якщо я тут одиничку мінус 1 поставлю, то тут у мене буде мінус 0,68. Да? Так. Ми маємо ось такий графік. А тут у нас 1 і 1. А тут у нас мінус 1,1. Угу. Понятно. Дивимося, що ми можемо сказати про
положення стійкої або нестійкої рівноваги для дислокації з паралельними векторами Бюргерса, але по переповзанню. Дивимося, ось тут у нас сила буде позитивна, да? Ну ось, завжди uh-huh. позитивна, а ось тут завжди негативна. Тому ми можемо... Так, положення. Немає, правильно. Тобто по переповзанню у нас Y дорівнює 0, Y, тут же у нас Y, mm-hmm. дорівнює 0, і це положення нестійкої рівноваги. Це положення нестійкої рівноваги. Так, і що, якщо я зміню колір, давайте, що у нас зміниться, якщо ми розглянемо дислокації з антипаралельними векторами Бюргерса? Що у нас буде змінюватися, якщо ми з вами розглянемо дислокації з антипаралельними векторами Бюргерса? І знову будуть анігілірувати, тому що у нас сили будуть направлені друг проти друга, як... Так, у нас, дивіться, графік, правильно ви кажете, у нас графік буде ось такий, да? 0-0. Тут у нас буде ось так, ось так, ось так, правильно? Тут у нас сила позитивна, тут у нас сила негативна, і ми з вами бачимо, що Y дорівнює 0 для цього випадку. Дислокації з антипаралельними векторами Бюргерса, тобто якщо у вас є дислокація, наприклад, ось така, вибачте, не така, з антипаралельним вектором Бюргерса, ось така. То ця дислокація буде прямувати сюди. Угу. Ну і логічно, вони будуть анігілювати. Правильно? Да. Так. Тобто Y дорівнює 0 – це положення стійкої рівноваги для дислокації з антипаралельними векторами Бюргерса по переповзанню. Таким чином ми з вами розглянули взаємодію тільки двох краєвих дислокацій, яка знаходиться в полі пружних напружень дислокації першої, що знаходиться в початку координат, і які положення стійкої рівноваги ці дислокації можуть мати. Ми з'ясували, що дислокації з паралельними векторами Бюргерса будуть відштовхуватися, але якщо вони знаходяться у різних площинах ковзання, то буде вигідно їм утворювати ось такі дислокаційні межі, малокутові дислокаційні межі. Якщо ці дислокації знаходяться в одній площині ковзання, то вони будуть відштовхуватися. З антипаралельними векторами Бюргерса ми з'ясували, що дислокаціям вигідно прямувати одна до одної для того, щоб зменшити енергію кристалу. Ми знаємо, що енергія у нас пропорційна ЖБ квадрат. Якщо у нас буде проходити анігіляція, то у нас немає двох дислокацій, і від кожної дислокації буде зменшуватися на значення ЖБ квадрат. Енергія, пружна енергія кристалу. І це кристалу вигідно. Уявіть собі, що у кристалі не дві дислокації і не три дислокації, а густина дислокації може складати приблизно, якщо такі чисті кристали, скільки це? Ну, скільки тут цілий ряд, виходить? Ну, приблизно. Mm-hmm. Щоб такі ми говорили про досить чисті монокристали. Не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, десь 10 в п'ятій. Mm. Тобто на метр квадратний ми маємо, ну, да, 10 в 5, можливо, 100 тисяч дислокацій. Уявіть собі, нам потрібно порахувати взаємодію дислокацій між собою. Можете собі уявити, яка складна це задача, щоб з'ясувати, як буде діяти на
вибрану нами дислокацію поле усіх дислокацій, які залишилися. І так на кожну. Тобто це, якщо це робити, ну це неможливо зробити вручну. Тобто це потрібно комп'ютер, але не просто комп'ютер, а якийсь суперкомп'ютер. Тож комп'ютерне моделювання нам допомагає з'ясувати поведінку дислокаційних ансамблів в тому або іншому положенні і прогнозувати, як буде змінюватися механічні властивості в залежності від розташування дислокації. Тобто це досить актуальна тема, яка може допомогти фахівцям зміцнити, зробити більш міцним матеріали тільки завдяки взаємодії між дислокаціями. Угу. Понятно. Добре, то ми з вами це розглянули. Я прошу вас зараз одну хвилиночку, я